прошу вас тримати це питання на контролі, тому що котельні в нас не обладнані. Це дуже погану ідею вам підкинули, Сергій Віталійович, спалювання такий альтернативний вид палива. Альтернативний вид палива, сонячні батареї, екологічно чисті, це підтримує вас все населення, ще й зберемо і доплатимо, якщо будуть колектори на будинках. А в нас котельні не оснащені фільтрами нейтралізації. Тобто там є фільтри у вигляді мішка, які збирають карбон. Карбон – це є сажа, це є так само канцероген, який викликає ракові захворювання, це є небезпечний продукт. Але ми звикли, сажа – це не страшно. Але на молекулярному і атомарному рівні через той мішок, через той фільтр в повітря виділяються всі ці шкідливі речовини, і вони будуть розсіюватися в повітрі, падати на наші голови і на голови наших дітей. І діти, мамочки, які гуляють з колясками в центрі на площі, на них також будуть падати ті агресивні хімічні речовини.